В останній день зими президент України Петро Порошенко провів прес-конференцію стосовно викликів 2018-го. Проаналізуємо їх у темі дня з доктором історичних наук, професором Хмельницького національного університету, політологом Миколою Олійником. Добрий вечір. Добрий вечір. У прямому ефірі для вас працюють Олена Кеміняш, сурдопереклад від Оксани Фіновської. Усіх вітаємо і долучайтесь до розмови. Безпрецедентно раптовою була прес-конференція. Лише вчора її почали анонсувати. Чи вбачаєте ви, Миколу Петровичу, якісь підстави для такої раптовості? Ну, чесно кажучи, мене порадувало те, що вона сталася так раптово. Тому що, як не дивно, у нас іде війна. І слава Богу, що нарешті про це згадали, готуючи акції з участю президента. Можна по-різному ставитись до персоналії цього президента, але президент – це найвища посадова особа в державі. Вона має проводити акції в певному режимі безпеки. І тому те, що ця акція готувалася наполегливо, з належною долею секретності, на мою думку, виправдано. Тобто раптовою вона була для журналістів, але вона... Звичайно. Я ж думаю, що ви не думаєте, що такі акції можна підготувати за півдня або навіть і за день. Війна, бідність і популізм – такі основні виклики 2018-го визначив президент. Миколу Петровичу, ви як політолог якісь додали б? Ні, я згоден саме таким. З такими визначеннями. І ключовий виклик – це війна, очікувано означив Петро Порошенко. Послухаємо. Безумовно, ключовий з них продовжує залишатися – це війна Російської Федерації проти України. Ціна агресії зростає завдяки для агресора. Зростає завдяки зміцненню Збройних сил України і продовження політики санкцій проти Москви. Це, звичайно, значно зменшує ризик повномасштабної агресії Російської Федерації по всіх азуматах, але ж, хочу наголосити, аж ніяк не зводить цю загрозу до нуля. І тому наша армія має забезпечити безпеку по всій лінії державного кордону. Посилення її бойової спроможності залишиться моїм головним пріоритетом як Верховного Головнокомандувача Збройних Сил України. Наші Збройні Сили слід укріпити настільки, щоб вони були не лише обороноздатними, але й спроможніми звільнити окуповані території. Це наше безумовне право. І воно має бути забезпечено достатнім військовим потенціалом. Але, звичайно, пріоритетно, більш того, я би сказав, в даний час безальтернативним, ми вважаємо саме мирний політико-дипломатичний спосіб відновлення територіальної цілісності. От закінчити війну мирним шляхом, чи проглядаються якісь для цього передумови? Це питання дійсно дуже складне. Важко сказати, наскільки це сьогодні реально, нереально. Інша справа в тому, що президент сказав рівно те, що він міг сказати. Тому що стан наших Збройних сил сьогодні ще не такий. І загальний економічний, соціальний стан суспільства, країни теж далекий від тих кондицій, що ми могли сьогодні вести повномасштабну війну, національну визвольну війну за незалежність. Ми змушені сьогодні робити гарну міну при поганій грі. І я згоджуватись на дипломатичний варіант. Про гарну міну при поганій грі ми поговоримо трошки пізніше, зараз маємо дзвінок. Слухаємо вас, добрий вечір. Алло, добрий вечір, студія. Добрий вечір. Ми говоримо про те, про прес-конференцію президента України і про те, що він ввів мову про війну, про російську агресію. Ми знаємо, що російська агресія таки є, але для цього були передумови. І зовсім по телебаченню, навіть по центральному, ніколи не говорять, а які ж це були передумови. Ми їх знаємо. А ці передумови були такі. Це п'ята російська колона, яка існувала і зараз існує в Україні. От. І потім, як виявилось, дуже багато колаборантів
і сепаратистів, які підготували почву для вторгнення Росії. І можна назвати цих колаборантів. Це якщо по партійній лінії, це партія регіонів. А ця партія існувала скрізь, в всіх областях, в тому числі і Хмельницькій області. Тому я говорю, можна говорити дуже багато і конкретно про те, що є російська агресія, що це Путін. А якби в Україні не були створені умови для Путіна, ніякої б агресії не було. Тому треба говорити людям правду. Отряди самооборони, які організовував пан Ахметов, наш головний олігарх на Донбасі, це його робота, там організовувалась партія регіони. Людей, яких ділили на три сорти, і ми помимо Сєвєродонецький з'їзд ще дуже давно. Все, ми вам дякуємо. Ми дякуємо щиро, що долучилися до розмови, але у нас не всі, немає тих в студії, про кого ви зараз говорите. Тому, будь ласка. Коли я сказав про погану гру, я мав на увазі саме ось це. Що, як, на жаль, країну за всі роки незалежності розкрадали, добивали, створювали ілюзію про те, що наш цивілізаційний ворог є наш брат. Але Орда, яка тепер називається Російська Федерація, вона ж від того не перестала бути Ордою. А Орда, щоб існувати, мусить здійснювати завойовницькі війни. І так було завжди. І підстав думати, що буде якось інакше, особисто в мене нема ніяких. Тому ми приречені мати такого сусіда і навчитися з ним жити. А щоб його переконати, що жити мирно, ми повинні бути сильними. І не стільки в військовому плані, хоч це, безперечно, дуже важливо, скільки в економічному, соціальному, політичному, в усіх напрямках. І те, що президент казав, що Збройні Сили – це його основна турбота, це добре. Але крім збройної складової, війну можна виграти дякуючи і підтримці міжнародної спільноти, а також насамперед дуже згуртувавши суспільство. А в цьому величезна роль засобів масової інформації, які дуже часто у нас сьогодні працюють більше проти держави, чим за неї. Діє принцип так званої решітки Белла. Коли які новини не включиш, негатив, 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 і потім як промінь сонця в кінці тунелю, який-небудь Рабінович, чи Бойко, чи ще яка-небудь така собі фігура з колишніх регіоналів, чи з агентів, прямих агентів Путіна. От сьогодні, збираючись на ефір, почув, що ще недавно шановна мною людина закликала вчора на мітингу перед тим, як вони билися з Національною гвардією, створювати загони озброєні, тому що мирно вони не можуть добитися свого. А це небезпечно. Це прямий заклик до насильницького повалення конституційного ладу. За це в будь-якій цивілізованій, демократичній, підкреслюю, державі найвища міра покарання, аж до довічного ув'язнення. А в нас навіть кримінальної справи не відкрили, бо бачите, вони народні депутати. А такого бути не може. Я розумію, що наші телеканали, дуже багатьох, більшість, мабуть, таки належать олігархам. І діє принцип, що добра новина погано продається. От що людина вкусила собаку, оце сенсація, оце потрібно показати на всіх каналах. Що якийсь, вибачте на слові, придурок побив дружину, оце новина, оце рівень загальнонаціонального каналу. А про те, що добре робиться, ну як же це про це казати? Про те, що нас вже почали випускати тролейбуси з європейського рівня, ну як же про це казати? Ну це ж своє. Про те, що в нашому національному університеті поставили на дахах сонячні електростанції. Ну, як же про це казати? Ми про це казали і будемо казати. Від сьогодні чекатиме на розгляд парламентарів законопроект про нацбезпеку. На його значимості також наголосив президент. Сьогодні я подав до Верховної Ради
ключовий, стратегічний, фундаментальний закон, проєкт закону про національну безпеку України. Хочу наголосити, що він розроблявся багато місяців в тісній координації з нашими партнерами по НАТО. Він передбачає перехід нашого безпекового сектору на стандарти НАТО. Ключове – впровадження демократичного цивільного контролю за армією, за правоохоронними органами, спецслужбами. Навіть я дуже довго коливався, але я прийняв рішення, що навіть під час війни ми маємо прийняти призначення цивільного міністра оборони, розділити позиції головнокомандувача і начальника генерального штабу. Як вважаєте, що це дасть? Чи буде почуватися звичайний українець більш захищеним? Ну, можливо, напряму ні, тому що так, закони такого рівня, стратегічного рівня, напряму не діють. Але вони діють опосередковано. Вони наводять лад в оборонній сфері, в безпековій сфері. І коли президент сказав, що про міністра цивільного, то я ще навіть далі додав би, я, наприклад, запропонував би призначити на посаду, якби хтось мене послухав, жінку. Як це робиться в багатьох країнах світу, зокрема в тих самих Сполучених Штатах. Чому так? Чому тому що за бойову готовність Збройних сил відповідає Генеральний штаб і Верховний головнокомандувач. А як на мене, функція міністра оборони, і це підказує досвід над країн, членів НАТО, турбуватися про особовий склад, про його моральний дух, забезпечення, щоб людина йшла в бій, знаючи, що в тилу абсолютний порядок, не турбуватися, що буде з його сім'єю, якщо він, не приведи Господі, загине, або буде поранений чи скалічений. І оце функція Міністерства оборони. І хто, як не жінка, краще це може зробити. Безперечно, можна сьогодні Полторака перевести в цивільні і залишити далі міністром, вже цивільним. Але його склад розуму все рівно залишиться військовим. З одного боку це добре, але з іншого, мабуть, не дуже. Тому як ти вже на цивільне, то я б зробив би так. Але це дискусійне питання. Так, от закон має ці дуже важливі поняття врегулювати, але ж не так швидко. Правда? Це тільки законопроект. Ні, безперечно, не швидко, але не можна сказати, що нічого не робилося. Певні речі зроблені, дуже важливі, але закон про оборону – це ж не тільки збройна оборона. Мається на увазі і інформаційна безпека, і енергетична, і соціальна, і так далі, так далі, так далі. Там дуже широкий спектр входить поняття національної безпеки. Причому саме інформаційна висувається в умовах гібридної війни чи не на перший план. Та ж саме енергетична. От сьогодні президент, відповідаючи на питання журналістів, сказав про створення енергетичної біржі. Це теж один з елементів. Коли створити такі ціни саме ринковими методами, які б не нищили країну, а створили умови для її розвитку. Бо це ж ненормально, от вже я перескочу трошки наперед, що майже скоро буде 2/3 населення, яке сидить на субсидіях. Це виклик. Абсолютно не можна не погодитись з президентом. Так, і от, до речі, субсидії, на яких сидять люди, це теж ознака бідності. І бідність – це ще один виклик. Про нього сьогодні також сказав президент. Давайте послухаємо. Є соціальний виклик. Бідність, низький рівень та незадовільна якість життя переважної більшості українців. Люди цим абсолютно природньо, що розчаровані.
Я це незадоволення розумію і повністю поділяю. Так, ми відновили економічне зростання. 2% плюс до ВВП, чи трохи більше 2% – це, звичайно, краще, ніж мінус 15, чи не так. Але очевидно, що досягнуть темпи є категорично неприйнятними і недостатніми, щоб забезпечувати символічне, але відчутне зростання заробітних плат і пенсій. Їх замало, щоб дати кожному українському громадянину якісні освіту, медицину, гарантувати безпеку. Такі от моменти самокритики пролунали. На жаль, це явище, яке не сьогоднішнє. Це було розпочато з того, що невірно визначили стратегічні перспективи розвитку ще на початку нашої незалежності. Коли дуже сподівалися, що от у нас буде дешева робоча сила, і до нас підуть інвестиції, і все буде дуже добре. І в результаті склався такий баланс, коли кілька сімей володіють майже всім, а основна маса громадян – ну майже нічим. І сьогодні ми пожинаємо плоди отакої невірної стратегії. Сьогодні в нас масово їдуть на заробітки, причому в самих різних сфер люди. І це справді загроза самому існуванню держави. Це одне. Друге. У нас якось так склалось, мабуть, через те, що дуже довго не було власної держави, коли в дуже багатьох психологія, що не надурити державу, це просто себе не поважати. Ви ж дивіться, і тіньова економіка. Можна скільки завгодно звинувачувати державу у всіх смертних гріхах, що і податки великі, і все таке інше. Так в Швеції вони більші, ніж в нас. І в Європі загалом більші податки, ніж в Україні. Але не платити податок в Європі – це величезний гріх. А якщо не платити податки, то і при цьому хотіти хорошої медицини, освіти і так далі, ну не буває чудес. Має бути відповідальність і держави перед громадянами, і громадян перед державою. Безперечно, це вирішується не в один день, але в значній мірі саме вирішується тоді, коли громадянин приходить на вибори. Якщо він продав свій голос, то чого він сподівається, що той злодій, який його купив, буде турбуватися про розвиток держави? Нема чого скаржитись, казати, а вони всі там такі. Ну ти ж його сам обрав, то й неси відповідальність. Як казала моя мама, бачили очі, що купували, а тепер хай хоч повилазить. У нас же якось дивно виходить. Ми сьогодні обрали президента, а на другий день починаємо виливати на нього весь бруд. Я не голосував за Порошенка. Але більшість громадян його обрали. Відтепер він мій президент. І якщо я не хочу, щоб він був президентом, прийдуть нові вибори, я буду голосувати за того, за кого я хочу. Але ж не можна так. Сьогодні ти його обрав, а завтра обливаєш брудом. Ну, врешті-решт, це вже не поважає себе. І свій вибір. Звичайно. На створення нової структури Бюро фінбезпеки також акцентував увагу президент. Ми цим створенням повністю відріжемо всі без виключення інші силові структури від пасовища, на якому вони вже десятиліттями доять український бізнес. На пушечний вистріл після прийняття цього закону не можна буде підійти нікому до платника податків. Несплатою податків буде займатися лише це бюро. А нове покоління підприємців не знатиме, що таке податкова міліція, поліція чи інквізиція. Бюро фінбезпеки допоможе от навести лад і подолати бідність? Насправді це дуже цікавий орган. Ну, наприклад, вважається в Сполучених Штатах, що серед усіх органів, які займаються розвідкою, контррозвідкою, боротьбою з злочинністю, це є найпотужніший орган. Тому що скрізь, де проходить долар, вони відслідковують.
І в Америці навіть є такий жарт. Якщо ти думаєш, що держава тобою не цікавиться, спробуй не заплатити податки. Запровадження такого органу може посприяти дуже швидкому і ефективному виведенню економіки з тіні. Тому що в арсеналі роботи схожих органів на Заході є такий цікавий інструмент, як непрямий контроль за доходами. Тобто, якщо людина показує, що в нього невеличка заробітна плата, невеличкі доходи, а сам їздить на гарному авто, має розкішну квартиру чи тим більше будинок, то відразу до нього приходять і кажуть, нас не цікавить, де ти взяв гроші, нас цікавить, чому ти не заплатив податки. От, наприклад, до одного з лідерів парламентської фракції прийшли і спитали, а де ти взяв гроші, що, точніше, чому не заплатив податки з тих 15 мільйонів, за які в 16-му році купив маєток? Ти ж ніколи в бізнесі не був до парламентської діяльності. І все. А у фіскальної служби не було таких, немає таких повноважень? От обов'язково вони повинні з'являтися в цього бюро Фінбезпеки, в нової структури? Ну, фіскальні органи, вони, по-перше, не мали такого інструменту. Тому що будь-які пропозиції про непрямий контроль податків наша Верховна Рада не голосувала. Але сьогодні під тиском західних наших партнерів, я сподіваюся, що вони таки проголосують за такий інструмент. Хоч дуже їм не хочеться цього робити. Крім того, це інша якість. Тут вони напряму не працюють з платником податків. Вони оцінюють документи, оцінюють спосіб життя і роблять відповідні висновки. І президент казав, що нікому не дозволено робити маски-шоу і всілякі інші силові акції. І ще один визначний сьогодні виклик – це популізм. Я захищу Україну від безвідповідальних популістів, навіть попри те, що вони уклали таємний союз з контрреформаторами і реваншистами і деяких професійних борців за щастя народу, корупціонери-втікачі щедро частують грошима із-за кордону, причому вкраденими в українців. Ми, на жаль, поки що не все змогли повернути до бюджету, але і ця робота триває. Я впевнений, що, дорогі мої, все буде добре. І тут так хочеться поставити питання, коли? А тут ми, відповідаючи на це питання, маємо згадати попереднє – бідність. У бідній країні неміряне поле для популістів. Це ж так легко. Вийшов і пообіцяв. Вибери мене, і тобі буде щастя. А якщо це до цього додати ще коротку пам'ять, коли виборець, проголосувавши за цього політика, на наступних виборах знов за нього голосує, бо він голосує ще краще, перепрошую, обіцяє ще краще, ще більше. І, як кажуть, а він же говорить так, як я думаю. Як він робить, а ми не аналізуємо, що він робить. Не аналізує. А плюс ще реклама по телевізору. Ті, хто менше його дивиться, чи має належну підготовку, щоб критично оцінити, не голосують за популістів. Але, на жаль, далеко не всі мають змогу та й повинні вміти відрізнити оцей популіст від істини. І голосують. І звідти в парламенті велика кількість таких. Через те, коли кажуть, давай проведемо дострокові вибори, відразу виникає питання, а в нас що, змінилася якість? Чи, може, легше буде створити таку коаліцію, де буде вже не 5, а 8, чи 10, чи більше політичних сил, які всі гарно пообіцяють? У нас навіть анекдот досить свіжий народився. Що за народ такий пішов? Йому обіцяєш, обіцяєш, а йому все мало. Через те бідність, вона справді дуже небезпечна. Тому що породжує оцей популізм, а популізм паразитує на ностальгії за тим, що от хтось прийде і щось дасть. Оці пережитки соціалістичного, є таке наукове слово, патерналізму, тобто залежності держави від когось.
От це виражалося, приїдуть барина з Расуді з російської, потім коли держава, потім оцей безбрежний популізм з комунізмом на транспорті, який добиває цей транспорт. Я сам вже в пенсійного віку, але я до цих пір не розумів і не розумію, чому має бути безкоштовний проїзд. Якщо держава хоче захистити, будь ласка, хай купить проїзні квитки і роздати пенсіонеру проїзні квитки. Чи встановить якийсь ліміт, чи ще що-небудь зробить. Навіщо принижувати людей оцими мізерними пенсіями, або просто до пенсії додати певну суму. От порахуйте, скільки буде це коштувати, і додайте. Тому що якщо йде непрямий перерахунок, то обов'язково з'явиться бажання комусь присусідитись і перенаправити замість, наприклад, комунального транспорту в приватний або собі в кишеню. Головне ж позбавити можливості присмоктатися до цих грошових потоків. Зробити прозоро і чесно. Ну, безкоштовний сир лише в мишоловці. Ми знаємо цю геніальну фразу. Так, вже не так багато часу в нас лишається. Микола Петрович, от останній раз Порошенко давав таку велику прес-конференцію ще 14 травня минулого року, і тривала вона 2 години, як і тепер. Окрім викликів, про які ми вже з вами поговорили, які суспільно значущі речі впродовж цих годин ви почули або хотіли би почути? Ну, безперечно, те, що болить дуже багатьох, це боротьба з корупцією. Це те, що ви хотіли б почути. Безперечно. Там частково було, але так. Так. Мимохідь. Модернізація політичної системи. І от саме політика в інформаційній сфері. Безперечно, не все відноситься до компетенції президента. У нас все-таки парламентсько-президентська республіка, але ініціативи від президента ніхто не скасовує. І він повинен бути генератором ідей. Ну, на жаль, на все його не вистачає. От війна, бідність і популізм. Який із цих викликів можна подолати у цьому році і за яких умов? Стисло, будь ласка. Жоден. Якщо стисло. Жодних умов навіть. Ні, жоден не можна подолати за сьогодні, за один рік. Це дуже важка і тривала праця. Найважче, як на мене, подолати бідність. Тому що для цього потрібно докорінним чином модернізувати всю країну. Всю. Всі сфери. Тому що настільки все запущено, що де не візьми, там воно чомусь тріщить. Я дякую вам, Микола Петровичу, що завітали. Прошу. Шановні глядачі, ми говорили сьогодні про бідність, популізм і війна. Це основні виклики, які визначив президент у цьому році. Усім дякую за увагу. Побачимось уже незабаром.